Доброго вечора всім, хто зараз із нами. Тема дня в ефірі. Сьогодні говоримо про громадський транспорт. У Полтаві планують скоротити кількість маршрутів та запровадити електронний квиток. Відповідні рішення вже є. Відповідні проекти рішень вже є на сайті Полтавської міської ради у розділі «Документи до обговорення». Що ж таке електронний квиток? Як його впроваджують та сприймають у різних містах України? Про транспортні маршрути, які нам пропонують? І головне, як ми з вами можемо впливати на ситуацію, будемо говорити сьогодні. У темі допоможуть розібратися наші гості. Дмитро Сенчакович, депутат Полтавської міської ради, член комісії з питань містобудування, архітектури, розвитку міського господарства, транспорту. Оксана Андрієвська, перевізниця, та Євген Асауленко, блогер, який веде транспортну тематику. Цього тижня в Полтаві провели громадські слухання щодо впровадження єдиної електронної системи плати за проїзд. Туди запросили деяких представників фірм, які вже у різних містах України допомагали встановлювати спеціальні обладнання. Як проходили ці громадські слухання? Наші колеги зі служби новин були там, бачили. Пропоную вам подивитися. Контроль пасажиропотоку за допомогою валідатора – пристрою, що щитує дані з карти, на деяких маршрутах збільшував виручку удвічі, ділиться досвідом під час обговорення Юрій Терлецький. Компанія, яку він представляє, запроваджувала автоматизовану систему оплати проїзду у Хмельницькому, Тернополі, Чернігові та Житомирі. Це за рахунок того, що білетик не можна передати, або, наприклад, що попередньо надруковану бобіну не можна випустити квитки. Тобто такий облік вже гарантує збільшення виручки. Також він радить диференційований підхід до розрахунку за проїзд у громадському транспорті, тобто залишити оплату готівкою на перехідний період. Впровадження системи АСОП зразу означає, що всі пасажири, всі громадяни місцевого міста побіжуть купляти, поповнювати транспортні карти. Ми б теж так хотіли, але, на жаль, це не так. Впровадження системи АСОП не гарантує і навіть не дуже спонукає, насправді, купляти дані карти. Розраховуватися за проїзд банківською карткою найпростіше, вважає учасник обговорення Віталій Панасенко. Ти підійшов, розрахувався і все, 5 гривень зняло з банківської карти і не більше. І не потрібно одного перевізника, не потрібно робити монополістів. Чим більше буде в нас перевізників, тим буде краще кожному з нас, буде реальна конкуренція. До будь-якого способу оплати пасажири звикнуть з часом, вважає Євген Асауленко. В електронному розрахунку за проїзд громадським транспортом бачить позитив. Перевізники завжди скаржаться, що їм не вистачає коштів, при цьому ви кожного ранку йдете в маршрутці, вам ніхто квиток не видає, тобто в першу чергу облік пасажирів, в другу чергу, звичайно, це зручність, не потрібно носити з собою готівку, витрачати час під час оплати. Обговорення регуляторного акту про впровадження автоматизованої системи оплати проїзду триватиме до 11 лютого. Всі пропозиції візьмуть до уваги, каже начальник транспортного відділу міськвиконкому Юрій Сябро. Дати, коли у громадському транспорті Полтави можна буде розраховуватися електронним квитком, не називає. Все залежить від різних обставин. Як буде проведено, які організації подадуть документи, як ці документи будуть вивчені. Вивчена пропозиція, можливо, це буде не один десяток фірм, які захочуть впровадити цю систему в місті Полтаві. Нагадаємо, закон про впровадження електронного квитка Верховна Рада ухвалила торік у січні. Ірина Соляник, Костянтин Худолій, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини. Дмитро, до вас запитання. Поясніть ще раз, що таке електронний квиток? Електронний квиток, поясню дуже просто. Раніше у нас була виключно готівка, ми не знали, що таке карткою розрахуватися. Це та сама процедура. Ми зможемо розрахуватися в транспорті карткою. Є безліч варіантів. Можливо, це буде одна і та сама картка, якою ми розраховуємося в магазині, можливо, це буде окремий квиток, можливо, це буде паперовий вигляд квитка, але він також буде електронний. Це для людей, які приїздять в місто, буквально їм треба зробити одну-дві поїздки. Євген, в яких містах були, де користувалися електронним квитком і що скажете з власного досвіду? Наскільки це зручно, незручно? Я бачу, ви сьогодні принесли деякі квиточки до нас. Так, можу привести в якості прикладу місто Тернопіль. Вже більше року в цьому місті поступово впроваджують систему електронного квитка. Наразі це виглядає наступним чином. Кожен кондуктор в тролейбусі і водій автобуса має
при собі спеціальний термінал, бачили ми в сюжеті, і відповідно можна сплатити як банківською картою, системою безконтактної оплати, і можливо сплатити готівку. Кондуктор прикладає свою спеціальну картку, і термінал друкує квиток. Тобто на такому квитку зазначається місто, номер квитка, дата, час поїздки, вартість, номер маршруту, номер тролейбусу. Тобто повторно використати квиток цей вже можливості немає. Скажіть, будь ласка, це зручно ним користуватися? На даному етапі ця система є більш наближеною до того, що тої системи, яку ми маємо зараз, але в майбутньому, наприклад, можна буде користуватися вже пластиковою карткою спеціальною для приїзду. Зараз в деяких містах вона коштує 20-30 гривень, пасажир одноразово її купує і має можливість її поповнити грошами на певну кількість поїздок. І достатньо просто зайти до тролейбуса, прикласти або ж до мобільного терміналу в кондуктора, або ж до валідатора спеціального пристрою, який розміщується, наприклад, на поручнях і зчитує такі картки. Як вирішить проблему пільгових перевезень в містах, де вже запроваджений цей квиток? В Тернополі пенсіонери зараз оформлюють спеціальні картки, вони персоналізовані, і відповідно кожен пенсіонер звертається в відповідні органи, отримує цю картку і користується транспортом безкоштовно. На відміну від тієї системи, яка є зараз, коли пенсіонер просто показує посвідчення кондуктору, зараз вже в Тернополі фактично ведеться їх облік. Тобто компанія-перевізник знає, скільки пасажирів платних перевезла, скільки пенсіонерів, скільки пільговиків було. Оксана, як вважаєте, чи на часі взагалі запровадження електронного квитка у Полтаві? Взагалі, електронний квиток – це дуже цікава і дуже правильна річ. Ми зможемо порахувати, вирахувати економіку. Але я вважаю, що на даному етапі місто Полтава не є взірцем для того, щоб впровадити тут електронний квиток. В місті Полтаві дуже багато чого ще треба змінити в транспортній системі. Для початку, з чого починати так? Ну, для початку я б зменшила кількість транспорту на маршрутах. Деякі маршрути, можливо, треба прибрати, деякі додати, але все це треба зробити поступово і не на один, це буде не один рік. Ну, рік, може, це я вже й багато сказала, але це не один і не два місяці на все це піде для того, щоб запровадити цей електронний квиток. Дмитро, додайте ви, будь ласка, що потрібно, щоб впровадити? Я підтримую, що електронний квиток дуже важлива річ, але вона не на часі. Електронний квиток – це, скажімо так, кінцевий момент, точка, яка поставиться в розвитку транспортної галузі міста. Наразі, що ми зараз маємо? Транспортна мережа не забезпечує адекватного сполучення в місті Полтава, яке не є дуже великим містом, для того, щоб не забезпечити всіх необхідними маршрутами. Це перше. Друге, маршрутні транспортні засоби, їх дуже багато. Вони дуже малі і вони в дуже поганому стані. Їх треба, по-перше, зменшити кількість. По-перше, це трошечки спростить пересування автомобілем по місту. По-друге, вони повинні бути більші набагато. Тобто пасажиромісткість автобусів повинна бути хоча б не менше Богданчика. Чи можете назвати суму, скільки обійдеться місту встановлення цієї системи єдиного обліку, електронного обліку? Точної суми зараз не можна сказати, тому що навіть до мене вже 3-4 організації зверталися, які готові ставити це. Є досвід міста Кременчука, саме звідти я запозичив ці фірми, одну з них. Фірми пропонують навіть ставити тестове обладнання. Тобто інколи бувають варіанти, коли пропонують, давайте ми вам поставимо, в нас є 4-5 видів обладнання, давайте ми один поставимо вам у вашому комунальному транспорті, у тролейбусах, ми його відтестуємо, потім воно залишиться вам. Для міста безкоштовно, так, я зрозуміла? Була пропозиція на безкоштовне. Але під це треба підготувати проєкт рішення, під це треба підготувати маршрутну мережу, транспортну галузь міста. Кому вигідний електронний квиток, кому не дуже? Електронний квиток точно вигідний громаді міста. Це, по-перше, зручно, по-друге, це відкрито. Тобто ми будемо мати точні цифри, скільки пасажирів проїхало по міському транспорту, і за кожного пасажира обов'язково перевізник сплатить податки, які не повинен за це платити. Невигідно буде це тим, хто ухиляється від цих всіх податків і від якості надання послуг. Тому що тоді буде контролюватися і кількість перевезених пасажирів, і хоча б точно буде контролюватися слідування за розкладом автобусів.
Як зустріли запровадження електронного квитка у місті Тернопіль? Я пропоную подивитися зараз сюжет служби новин із тернопільської філії Суспільного мовлення. Потім повернемося в студію. Тернополяни сьогодні добирались на роботу чи навчання переповненими тролейбусами або ж пішки. Нині були затори, автобуси взагалі не їздили, тільки то я тролейбусом єлі-єлі добрався сюди. Як не як сів маршруткою, я собі доїхав, то що зробити? Це напевно, що не зручно. А що зробити? Десятки маршруток залишились в автобусних парках, деякі з них стояли вздовж доріг. Водії кажуть, що їх не влаштовує електронна система оплати за проїзд, адже вона не продумана. Стверджують, що вони не встигають слідкувати за дорогою, кермувати та продавати квитки пасажирам, які розраховуються електронною карткою. В обов'язки водія входить основне, щоб перевозити пасажирів. Коли ввели ті валідатори, дуже стало впливати на безпеку руху через те, що водій не встигає по маршруту, а коли починає віддавати ті квитки, в нього ще більше затримується час. Він тоді починає, так сказати, напряму нарушати всі правила дорожнього руху. Водій не може, не справляється з обов'язками, які поставила міська рада. В обов'язки водія не входить видавати електронний квиток. Електронний квиток фізично водій не може давати, оскільки водію забороняється давати білети під час руху. Згодом водії поїхали до Тернопільської міської ради, де за зачиненими дверима спілкувалися з перевізниками, міським головою Тернополя та начальником управління транспорту Тернопільської міської ради Ігорем Мединським. За словами чиновників, водіїв не влаштовує ведення електронного квитка і посилення контролю за обігом коштів. Найбільше водіїв турбує питання те, що їм приходиться втрачати готівку. Більше того, ми маємо факти, коли протягом 3 днів видавалися квитки підроблені, не такого зірця, які мають бути. Було звернення правоохоронні органи про початок перевірки. Це для нас є новація. Раніше такого не було ні в Тернополі, ніде. Але це нормальна система, яка працює по всій цивілізованій Європі. Зараз ми вирішили таким чином, що ми беремо перехідний період до 1 лютого. За цей час спробуємо поставити в тестовому режимі додаткові щитувачі оплати проїзду. Згодом між сторонами вдалося досягнути. У Тернопільській міській раді запевняють, що до 1 лютого встановлять валідатор у маршрутних автобусах, щоб і пасажири самостійно могли проводити оплату за проїзд, а також працюватимуть і контролери. Перевізники запевнили, що водії сьогодні припинять страйки і вийдуть на маршрути. Все нове впроваджується завжди складно, ми всі то знаємо. Тобто любі нововведення супротив як в одних, так і в других, але думаю, що якщо ми спокійно цей перехідний період проведемо роз'яснювальну роботу як з водіями, так і з пасажирами. Я думаю, ми втремся і транспорт буде надалі їхати. Коротка ремарка. Це події 10 січня. На сьогодні наші колеги із Тернополя говорили, що у них збільшиться кількість комунального транспорту в місті. І, Дмитро, ви говорили, що вам є що чим прокоментувати цей сюжет. Ми маємо приклад міста Тернопіль. Як на мене, вони зробили те, що зараз намагається зробити Полтавська міська рада. Вони хочуть одразу впровадити електронний квиток. Вони не підготувалися до цього. Дуже правильний меседж вони дають про те, що транспорт має бути комунальним. Це дійсно правильно. Знову ж таки, місто Кременчук. В минулому році вони просто виділили кошти і купили додаткових 10 тролейбусів, які виїхали на маршрут. Якщо проаналізувати місто Полтаву, просто люди, які до цього не дотичні, вони не звертають увагу. Подивіться на автобуси, подивіться на маршрутки і подивіться на тролейбуси. Перевізники декларують, що автобуси вже виїздили свій ресурс. Нехай подивляться на тролейбуси. Тролейбуси вже є по декілька разів виїхали свій ресурс, але вони в ідеальному стані, в них немає наляпистої реклами, вони регулярно миються, вони пофарбовані і без іржі. В салоні так. Якщо придиратися до того, що стукають дверцята, це можливо, але сидіння завжди підшиті і там наводиться певний порядок. Оксана, вам слово. Я хочу трошки долити до вашої бочки меду, дьогтю. Чому важко, от ви кажете приклад комунального підприємства тролейбусного, але ви забуваєте, що наші маленькі перевізники в місті зараз вимушені працювати, вимушені під одним перевізником, куди їх знагнали. Ви ж знаєте корупційну складову нашої транспортної системи міста. Звісно, вони будуть падати на коліна, в них все одламається, в них все випаде, тому що в них нема іншого виходу. І найбільше, я думаю, що зараз не наразі вводити цей квиток тільки через те, що
саме цьому перевізнику, який у нас є монополістом в місті, Лупаєнко Юрію Ігоровичу, буде і невигідний цей електронний квиток. Звичайно, непрозоро було і в Одесі запровадження цього квитка. Я пропоную подивитися сюжет з Одеси, будь ласка. Комісія, яка відповідає за вибір єдиного оператора перевезень громадського транспорту Одеси, нині обрала переможця. Товариство з обмеженою відповідальністю «Одеська міська карта». Очільник компанії зазначив, що вони планують вкласти в проєкт від 8 до 8,5 мільйонів євро. До кінця 2019 року «Одеська міська карта» планує впровадити електронний квиток у трамваях і тролейбусах. Эта же система позволит посчитать, сколько на самом деле ездит людей, на каких маршрутах, в какое время дня, в какой сезон. В течение года, сколько из них местных, сколько приезжих, сколько из них льготчиков, а сколько тех, кто платит за свой проезд. За документами компанія «Переможець» повинна реалізувати проєкт протягом 10 років. Та Олександр Малін каже, що за такий час це зробити не вийде, тому на реалізацію необхідно щонайменше 12 років. На думку інвестора, проєкт має окупитися за 5 років. В антимонопольному комітеті вважають цей конкурс незаконним через те, що в ньому за перемогу змагався лише один кандидат. Тому наразі вони проводять розслідування. Це на сьогоднішній день спотворює конкурсні процеси. І змагательний процес. Тобто в якому статусі ця компанія виходить на, так би мовити, цей ринок і дискримінаційні ці прописані умови. Згідно з положенням конкурсу, взяти в ньому участь могли виключно компанії, які мають в Одесі свій сервісний центр, конструкторське бюро і виробництво. Таким умовам відповідає тільки Одеська міська карта. Її засновники – компанія «Герц» та підприємство «Телекарт-Прилад». Тому, згідно з умовами конкурсу, іншим інвесторам шлях виявився закритим. У Одесі дають прогнози 10-12 років на запровадження квитка. Що можна сказати по Полтаві? Скільки нам потрібно? Як на мене, це залежить виключно від волі міської ради. Тобто, якщо міська рада, скажімо так, не ті, хто входять саме депутати, тобто я дуже за це, але мої проєкти рішення дуже важко проходять. Якщо реально депутати будуть зацікавлені в тому, щоб відкрито це зробити, максимально зекономити і швидко, я думаю, 2-3 роки електронний квиток буде повністю забезпечений в місті Полтава. На громадських обговореннях йшлося про те, що проблеми, перешкоди для впровадження електронного квитка в Полтаві справляють велика кількість перевізників в місті. Ідеальна би картинка була, якби в нас був лише комунальний транспорт. Чому так? Поясніть ви, будь ласка. Звичайно, найкращим варіантом було б те, що в місті був би єдиний перевізник, але в силу тих обставин, що на сьогоднішній день в Полтаві лише одне підприємство комунальне – це Полтава Електроавтотранс. На його балансі і на лінію виїжджає щодня близько 50 тролейбусів. При цьому реальна потреба у тролейбусах, особисто на мою думку, це щонайменше 100 тролейбусів, тобто вдвічі більше їх має бути. І, звичайно, якщо дивитися вже більше на майбутнє, на перспективу, то, можливо, навіть є потреба у створенні комунального автобусного парку, окремої організації, яка б вже займалася обслуговуваннями автобусних маршрутів. Можливо, це може бути якийсь перехідний період. В будь-якому разі також ще можна вирішити таким чином, щоб Полтавська міська рада, наприклад, передавала кошти за проїзд окремим перевізникам, в залежності від того, скільки пасажирів приїхало, або ж зробити наступним чином, оплачувати по кілометражу або по годинам, просто за ресурс транспорту, так би мовити, брати транспорт у оренду. Перевізник займається виключно перевезенням, збираються кошти через електронний квиток, перевізникам оплачуються їхні послуги таким чином. Як може... Да. Будь ласка, так. Дивіться, як на мене, це повна нісенітниця, от дуже багато перевізників. Нема питань, є електронний варіант розрахунку, є картка. Дуже багато магазинів, нікого не турбує. Це просто хочуть підігнати це все, щоб був один перевізник. Я б зрозумів це, якби це були, скажімо так, як був УМАК. Тобто забезпечити місцеве підприємство, яке декларує на стадії конкурсу, що ось, будь ласка, приходьте, я заявляюся там на 50 одиниць техніки. Ось у мене 50 одиниць техніки, вона у відмінному стані, все гарно, класно. А в нас зараз перевізник заявляється, а по факту техніки в нього немає. Якщо, наприклад, я як фізична особа захочу
придбаю собі самий новий автобус і заявлюся на маршрут, я ніколи в житті його не виграю, тому що умови конкурсу прописані таким чином, що я їх просто не виграю. Але, як підказує наша практика, якраз саме так і виграють зараз конкурси в нашій міській раді. Так. Тому для початку треба міняти міську раду. Я думаю, чи може громада, які не байдуже, якось впливати на цю ситуацію? Є така інформація, що до 11 лютого можна вносити свої пропозиції стосовно того ж електронного квитка. Куди йти, до кого підходити? У відділі транспорту є телефон, за яким можна звернутися, є електронна адреса, на яку можна писати свої пропозиції. Вони декларують, що вони опрацюють повністю 100% звернень. Угу. Чи діє взагалі отакі такі заходи? Опрацюють, а чи вони включать? Тобто, скажімо так, як показує досвід, дуже багато з'явиться пропозицій таких, а можна, щоб маршруточка під'їжджала до мене до під'їзду, щоб мені не дуже далеко ходити? Тому треба, скажімо так, якось робити вибіркову. Якщо звернулося там 300 осіб, наприклад, по одному тому самому питанню, це питання треба розглянути. Якщо звернулася одна особа по одному питанню, ну вибачте, скоріш за все, ця особа буде не почути. Тому потрібно збирати якомога більше підписів, так? Тоді є шанс, що твоє турбує, звернення матиме. Чому міська рада, якщо вона заявляє, що ось ми відкриті, ось несіть пропозиції, що вони для цього зробили? Де на сайті міської ради з великим шрифтом оголошення? Де в комунальному транспорті, що, будь ласка, люди, подавайте свої пропозиції. Де у перевізників? Вони ж можуть звернутися до перевізників, щоб ці вивісили там замість реклами на певний період часу. Будь ласка, люди, давайте звертайтеся. Давайте рухатися далі. Наступні зміни, які ми очікуємо, це зміна скорочення транспортних маршрутів. Що саме має змінитися? Давайте, ми підготували коротеньку інфографіку, давайте подивимося. Кількість тролейбусних маршрутів залишиться незмінною – 14. А от міські автобуси рухатимуться за 32 напрямками замість нинішніх 66. Автори проєкту вважають зайвим деякий громадський транспорт, що курсує з критого ринку на околиці Полтави. Також пропонують прибрати наступні маршрути. Торговий центр «Паровоз» Оцевум. Обласна психлікарня Героїв Сталінграду. Кільцевий через Юрівку. Технічний університет «Огнівка». Інститут зв'язку, мікрорайон Алмазний, Інститут зв'язку. Інститут зв'язку Героїв Сталінграду. Південний вокзал, центр Половки, Алмазний, Південний вокзал. Балакіна, Огнівка. Левада, Алмазний, Половки, Левада. Натомість у Полтаві можуть з'явитися три нових малих кільцевих маршрути. За яких умов зміни можуть відбутися та як, власне, люди можуть коригувати ситуацію? З таким запитанням ми звернулися до начальника відділу з питань транспортних перевезень Юрія Сябра. Давайте послухаємо, що він нам розповів. Що ця маршрутна мережа зможе працювати при введенні в дію автоматизованої системи оплати проїзду. Чому? Тому що в плані, щоб людина, коли вона раз заплатила, щоб вона, пересівши на інший маршрут, щоб йому можна було доїхати, щоб вона не платила другий раз. Багато суперечливих випадків зараз із-за того, що є маршрут, а людині треба доїхати в друге місто, де немає, наприклад, такого прямого маршруту. Наприклад, з Левади йому, щоб доїхати до Розсушенців, обов'язково треба пересісти. Це виходить, що він платить не в одну сторону не 5 гривень, а 10. По поводу маршрутної мережі, в принципі, та ж сама ситуація, що по електронному квитку. Всі свої побажання, пропозиції ми приймаємо в транспортному відділі. Далі ми їх вивчаємо і направляємо із своїми рекомендаціями, направляємо до розробника цієї мережі. Так що 32 маршрути, це може в кінці вийти, що це буде 45 маршрутів, може 50, ніхто не знає, скільки його буде. Не заперечує недосконалість запропонованої системи транспортних маршрутів Юрій Миколайович. Дмитро, що ви скажете стосовно тієї системи, яка зараз існує? В чому вона недосконала? Що потрібно змінювати? Та система, що є зараз, ми не говоримо про проєкт, ми говоримо про те, що зараз існує в житті. Те, що зараз існує, воно недосконале, тому що створилося воно дуже давно, мікрорайони змінилися. Змінилися потреби споживачів. Тобто подивіться на мікрорайон Розсушенці зараз і 10 років тому.
Його, можна сказати, взагалі не було. Зараз він розбудовується дуже швидкими темпами. Його треба забезпечити сполученням. Та сама Огнівка, вона розбудувалася. Огнівка з Росошинцями не зв'язана взагалі ніяк. Огнівка Сади-2 не зв'язана абсолютно ніяк з автовокзалом, з плавками-брайлками. Цих сполучень просто немає. Я кажу, що є і сполучення, які є, але погано забезпечені. Тобто Огнівка-Левада, вона існує, але з Левади виїхати дуже проблемно тоді. Тому дана маршрутна мережа вона повинна в першу чергу переглянутися і ввестися нова. Оксана, що ви скажете про те, що пропонують нового ввести? Подивилися ми інфографіку, дещо проглянули перед програмою. Я згодна, що треба більш забезпечити віддалені райони, тому що якраз виходить, що якщо ми забезпечуємо Росошинці і Огнівку з Левадою, ми забуваємо за Вакулинці і Дублянщину. Якщо я не помилилась, то якраз цим людям зараз доведеться платити вдвічі, втричі, якщо й не більше. Можливо, треба запросити інших фахівців, аніж трек-сервіс-контроль, які розраховували чи розробляли цю транспортну мережу міста. Ми згадали за одних містян, але забули за інших. Як на мене, тобто розробити треба, врахувати треба максимальну кількість побажань. Маршрутів повинно бути, як на мене, то, що вони було 66, можливо, треба ще більше, тому що маршрути треба зробити, треба гарно це прорахувати. Тобто кільцевий маршрут сам по собі, його треба розширити. Якщо кажуть вакулинці, вони все одно будуть їхати через Південний вокзал, вони все одно будуть їхати через вулицю Небесної Сотні і підніматися вгору, і там вже їхати або через половки Брайлки, або через вулицю Європейську. Тобто прибрати один кільцевий, поставити, наприклад, вакулинці автовокзал. Це ж не є проблема. Або вакулинці інститут зв'язку. Прибрали на кільцевий, поставили цей, прорахували, скільки кільцевих дублюється, забрали зайві, які виключно по кільцю їздять, і додали, які будуть дублювати маршрут, майже повністю маршрут кільцевого, за виключенням віддалених районів. Це не буде проблемою для перевізників взагалі, якщо це правильно прорахувати, але це буде дуже зручно для жителів міста. Я би хотіла повернутися до електронного квитка, все-таки там із того, що очікують від його появи, це пасажирооблік. Як сьогодні рахуються пасажирооблік і чи рахуються взагалі? Ні, пасажиропотік. Вам розказати по факту чи по документам? По факту. Як є, чесно. Ні, як він не по факту, хто бачив маршрутці квиток? Кому видавали маршрутці квиток? По документам він видається, по факту він не видається. Водій думками рахує гроші, рулює, балакає по телефону і ще рахує кожного пасажира. По факту це так. І такі у нас об'єктивні цифри. Я вам на прошлій передачі говорила, як методом научного тик. Тобто потрібно вийти на якусь цифру? Будь ласка. Зменшимо або збільшимо? Зменшимо, збільшимо, це не питання. Євген, щодо зміни маршрутів, що скажете? Є що додати? Щодо зміни маршрутів, перш за все, хочу сказати, ідея хороша. Дійсно, Полтава перенасичена маршрутами, велике дублювання. Але разом з тим необхідно переглядати сполучення, так як вже було зазначено, є райони, які між собою не сполучені транспортом без пересадки, є райони, в яких залишається по кілька маршрутів. І додатково, особисто мені не зрозуміло, чому в Полтаві вчепилися за певний перелік вулиць основних, яким курсує маршрутний транспорт. За прикладом того ж самого Кременчука, Львова, різні маршрути, але вони перерозподілені по якимось сусіднім вулицям і немає дублювання. У нас в Полтаві, наприклад, можна запросто, є маршрут Південний Левада, Південний вокзал, Південний вокзал ГРЛ і Левада, завод ГРЛ. І є четвертий тролейбус, який дублює маршрутку. Будь ласка, запустіть маршрутку по вулиці Гожулівській, зачепіть трохи Рибців, хай вийде на ГРЛ. Збільшиться пробіг буквально на 2 кілометри, натомість пасажири з прилеглих районів, як мінімум, скоротять шлях до Новозаводської, до Хімашу. Час ефірний вичерпано. Дякую вам за розмову. Глядачам дякую за увагу. Хай щастить!